Я виконувала якісь, там, писала на замовлення театрів, і мене щось, значить, оформлювали то актрисою, то сценографом. Сотрудником сцени. Тому що не могли оформити драматургом, скільки тому що драматург – це ніби було як, ну, немає такої графи взагалі драматург. Покликання, а не професія. Хоча, ну, я якраз вважаю, що це професія. І дуже жорстка, дуже важка професія.